Всім привіт, друзі! Ви на каналі Tactic Games і ми продовжуємо будувати наше місто. У минулому випуску нам відкрились нові будівлі. А саме, це звалище, початкова школа, поліклініка, центр переробки відходів, районна школа і ще два види поліклініки і початкової школи. Також у нас відкрились нові функції податків та кредитів. Ось і відкрились нові служби. Зараз ми будемо розбиратись з усіма будівлями, як вони працюють. Тому, друзі, давайте швидше починати. Так, запустимо нашу симуляцію. О, ми бачимо, що у нас вже є перший клієнт. Класно. Так, відповідно, нам треба побудувати наше сміттєзвалище. Заходимо у вкладку, бачимо тут звалище. Розташуємо ми її десь тут в цій стороні. Але перед тим підведемо дорогу. Виберемо поки що нашу звичайну ґрунтову дорогу. Оскільки вона дешевша у використанні. Зробимо ось так. І зробимо ось так. Думаю, має бути добре. Також додамо сюди. І додамо сюди. А тепер розташуємо наше звалище. Тут воно не хоче будуватись, тут воно не хоче будуватись. Тут воно побудується, але я хотів би, щоб всі звалища були поруч. Оскільки вони все-таки значно забруднюють природу. Тому ми розташуємо їх десь в трошки в іншому місці. Переходимо до нашого звалища. В принципі, В принципі, тут може бути. Хай буде тут. Ага. Ні, все є, все класно. Все працює. Отже, ми розмістили наше звалище. Але давайте. Ось, і у нас наші машини відразу ж поїхали у наше місто. До речі, давайте послідкуємо за однією з них. Стоп, стоп, стоп. Зараз я її зловлю. Ну давай, куди ти поїдеш, цікаво, а? Ага. Хто це у нас такий грязнуля? Ось бачимо ще іконку, Цікаво, чи вона сюди і заїде. Ні. Ну нічого, ладно. Гаразд, хай вона собі працює, хай вона собі їздить. Але нам не потрібно скільки багато машин, тому що ого, тут просто кортеж. У нас відразу ж змінився наш бюджет, він пішов в мінус. Тому давайте зменшимо наші розходи на вивезення сміття. Так, все є. Ось бюджет не наскільки стрімко тепер буде падати. І тепер давайте. Так, у нас тут така, така місцевість гола. Без нічого просто. Тому давайте її забудуємо уже за нашою звичною схемою. Зробимо так, зробимо так. І ось тут розмістимо наші комерційні зони. Щоб вони знаходились більше до центру. Тут у нас люди собі будуть вільно подорожувати, а ось тут, власне, в, цьому, в цій середині ми і розмістимо наші всі послуги. Ось у нас є лікарня. Так, в цій і таке оформлення, а з цієї ось таке оформлення. Ну, не знаю. Це трошки більше за габаритами. А ця така більш симетричніша. Ще у нас відкрились два типи школи. Ось ми бачимо одну сучасним дизайном, а інша. Ну, такий собі. Ну, теж непогано. Ось. Але будувати ми будемо, напевно, що ось таку. Так. От. І розмістимо ми їх наступним чином. Виберемо. Виберемо нашу дорогу ось таку. Розмістимо ось так. Ось так. Так там вистачить, щоб було симетрично. Ось так і ось так. Так, непогано. І тепер розмістимо наші відповідні будівлі. Так, нашу лікарню. Я хотів оцейти будувати. Чи ось цей? Ні, ось цей. Вона така більш гламурніша. Отже, розташували. Ось. Бачимо, відразу у нас в наших мешканців піднявся настрій. Ось тепер вони зможуть ходити лікуватися, все у них буде класно, нічого їй не буде боліти. І давайте розташуємо відразу ж нашу школу. Трішки відступимо, а інша школа. Така сама за габаритом. Ну, думаю, може бути. В принципі, нормально. Отут трошки місцевість так поїхала, але нічого. Так, ми розмістили наші школи. Давайте подивимося, що у них тут знаходиться. В лікарні у нас працює 8 машин і у лікарні у нас поміщається 100 пацієнтів. Також у нас в школі. в одній школі у нас поміщається 300 учнів. Опа, друзі, у нас не вистачає електроенергії. Давайте швидко перевіримо електроенергію. Так, у нас вона знаходиться нижче межі допустимої. Тому давайте піднімати баланс. За цим постійно потрібно слідкувати, тому що. І тратитись багато не хочеться. Тому що в нас ось ця сума, наш кеш, постійно буде. Він не буде просто збільшуватись. І на якісь великі масштабні будування нам просто не буде вистачати наших фінансів. Ось ми збільшили. Так, перевіряємо повзунок по електроенергії. Вистачає води. Так, води нам зараз, саме каналізаційного водовідвіду у нас не буде вистачати. Тому, друзі, давайте збільшимо фінансування нашої, нашого водопостачання та в... воду від воду. Воду від воду. Як, класно вийшло. Воду від воду. Оцей момент мені не подобається. Я думаю, що тут вже можна зробити нормальну дорогу. Тепер у нас трошки грошей побільше, тому можна відразу пошикувати. Ось тепер люди будуть ходити не, не по глині, не по ґрунту, а відразу по асфальту. І думаю, що ось цю дорогу теж можна так зробити поки що. Ось. До речі, як там поживають наші учні? Оп, тобто тут лікарня, тут наші учні. Так, у нас тут зараз 125 людей, у нас тут все вистачає. Все досить непогано. У цього міста є надії. У нас категорично не вистачає наших житлових будинків. Нам потрібно збільшувати наш район. Давайте ми розташуємо його десь, десь отут. Пропоную тут взагалі забудувати все прямо до річки. Так, давайте розташуємо, візьмемо нашу ґрунтову дорогу. Проведемо сюди, проведемо сюди і ось такий маленький райончик. Розташуємо наші будівлі ось так. Та, думаю, буде нормально. І поки що давайте симметрично так само зробимо. Просто щоб у нас статистика людей піднімалася. Ось так ось так і заселимо наших мешканців. Я хай працює. Бачите, оскільки перша школа практично повністю заповнена, то потребність в цих житлових районах, бачите, якщо такого не заповнюється. Тобто ми побудували і воно відразу ж все виростає просто на очах. Давайте відразу ж розмістимо кілька комерційних зон. Хоча ні, їх тут не потрібно швидше всього Ні, не потрібно їх тут. Ми залиїмо просто повністю ось це все. В принципі, друзі, ми побудували нашу лікарню, нашу школу. Там у нас знаходиться наше звалище. Все, що було заплановано в цьому випуску, все ми зробили. Гаразд, друзі, всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Тому підтримайте український контент своєю вподобайкою, дзвіночком та підпискою. Всім дякую, все буде Україна.